Вітаю зі столиці світу, міста Нью-Йорка. Мене звуть Володимир Ільченко, я власний кореспондент «Укрінформу». Україну ввійде в підручники з історії Сполучених Штатів. Про неї говорять по всіх новинних телеканалах Америки. Тож американцям добре відомо, що у світі є така держава. Щоправда, їхні географічні уявлення про неї приблизно такі самі, як у більшості українців про американські штати. На вулицях Нью-Йорка я поцікавився у звичайних американців, що вони знають про Україну у зв'язку з імпічментом Трампа. Розмовляв як з прибічниками республіканців, які захищають президента, так і з симпатиками демократів, котрі його категорично не сприймають. Попадалися і цілковито байдужі до політики громадяни. Знаю, що за допомогою України Трамп хотів розслідувати справу Байдена, але Україна до цього не має жодного стосунку. Знаю, що в Україні новий президент, і ми спостерігаємо за його позицією і як він справлятиметься з новими викликами. Як юрист скажу, що процедура імпічменту має відповідати закону, а вона не відповідає вимогам закону, і взагалі це спірне питання і дуже заполітизоване. Не маю жодного уявлення про Україну і про всі ті розмови щодо імпічменту. Мене це не стосується, тому я не переймаюся імпічментом. Він не має нічого спільного зі мною. Хіба не так? Трамп хотів залучити Україну для своїх справ. Але зараз, як і у 2016 році, Україна не має стосунку до наших виборів. Думаю, що то Росія втручалася у вибори, а не Україна. Я ні за що на світі не голосуватиму за Трампа. Україна – це злодійська країна. Усі гроші, які їй дали, були розкрадені. Вони не дають їх людям, які їх потребують. І що зробив Трамп? Він сказав, припиніть це лайно. Усім це сказав. Натомість Обама сотні мільйонів доларів послав літаком серед ночі в Іран. Тільки Трамп врятує нашу країну. Я не буду говорити про політику. Я в те взагалі не втручаюся і не знаю, що там до чого. Знаю, що сталося з американськими дипломатами в Україні. Я підтримую розслідування щодо імпічменту, хоча спочатку не підтримував. Бо щось треба робити, на жаль. Я вважаю, що українська ситуація – поворотний момент, бо до тієї жінки-дипломата поставилися дуже погано. Я радше підтримую республіканців, ніж демократів. Трамп був мій вибір, хоча з ним є проблеми. І на наступних виборах підтримуватиму республіканців, хоча голосував би не за Трампа, якби був хтось кращий. Як бачимо, відповіді дуже різні, але більшість американців, прибічники обох таборів, знають про російську агресію щодо України. Знають, що нам потрібна міжнародна підтримка у протистоянні з Росією. Врешті-решт, багато хто навіть знає ім'я українського президента, що особисто мені полегшує процес знайомства з американцями. Бо вони вже розуміють, що Володимир – це не Владимир. А деякі, особливо освічені, навіть чули, що правильно писати «Київ», а не «Київ». Щоправда, як це вимовляється, вони збагнути не можуть. Ну, не все ж відразу.